Всім привіт на каналі Бейбі Габі. Ось ми зараз у дитячій кімнаті. Ти куди біжиш? На гірку? Давай, піднімайся, будеш спускатися? Іди, піднімайся. Давай, давай, давай. Що тут? Що там є? Над, скажи, підписуйтесь на канал, ставте багато серпень. Ми сьогодні, ми сьогодні на розпочинку у подружки Габріелини. Вона десь бігає в дитячій кімнаті, Галяє, оце її мама Юля, а ми, Галя, ми сьогодні чекаємо, коли нас привезять. Що ти хочеш сказати своїм підписникам? Йдеш на батут? Йди на батут. Басейн із шариками, так? Можна їх розбирати в корзинку. Такі долик чудові. Керрі, кажи всім. Каролінка, Керрі. Керрі, кажи всім пока-пока. Підписуйтесь і багато лайків.